Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні більш детально ми поговоримо про роботу депутатського корпусу. В нашій студії народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Вітаю вас, пане Арсенію. Добрий день. Ну і, власне, хочу розпочати нашу розмову із того, що відбувалося сьогодні у парламенті. Погоджувальна рада. Ми знаємо, що цей тиждень він є пленарний і в середу за ініціативи президента ініційоване позачергове засідання з визначеним переліком питань в порядку денного. Там, зокрема, мова йдеться про військові навчання, про звіт силовиків, інших антикорупційних органів. І, безумовно, є інтрига з приводу кадрових рішень. Коли буде збиратися ваша політична сила, ваша фракція, і що ви думаєте з приводу можливої відставки Олексія Гончарука? Сьогодні його питали на брифінгу, чи збирається він писати заяву про відставку. Заяви станом на сьогодні, на цю хвилину, ще немає. Ну так, дійсно, президент скористався своїм правом позачергово ініціювати, скликати Верховну Раду. І, звичайно, що Верховна Рада не може перегнорувати законну вимогу президента. Тому за ініціативи Володимира Зеленського в середу у нас фактично о 16-й, ну, так би мовити, вечірнє буде засідання. Звичайно, що начебто там питань порядку денного не так багато, але я думаю, що ми звільнимося пізніше, ніж завжди, тому що однозначно, що до 6-ї вечора ми точно не вкладемося, тому що, да, звичайно, є питання по навчанням, є питання там по ратифікації угоди з Францією, а є, звичайно, кадрові питання. І кадрові питання, вони з одного боку треба звільнити когось, з іншого боку призначити. Тобто ми розуміємо, що буде обговорення, буде повна процедура, тому щодо безпосередньо самих кадрових питань в Кабміні, то завтра о 9 ранку у нас збирається фракція, і на фракції ми будемо обговорювати ті чи інші кандидатури, ті чи інші бачення. Тому що на сьогоднішній день не надходило, ви знаєте, вчора голова Верховної Ради про це публічно заявив, сьогодні сам прем'єр-міністр, що він не писав, і що не надходило ніяких заяв, тому ми очікуємо завтра на фракції якогось розуміння, чи це відставка прем'єр-міністра, чи це відставка і майбутнє призначення, да, майбутнє призначення окремих міністрів. Тому що ми розуміємо, що якщо це заява прем'єр-міністра України, то згідно Конституції на сьогоднішній день вона тягне за собою відставку всього уряду. Тому це якби два різних формати: заміна там одного, двох, трьох, п'яти міністрів, чи відставка прем'єра, яка тягне за собою відставку всього Кабміну. Тому завтра на фракції, я думаю, нам все стане відомо. Звичайно, зараз багато розмов, багато чуток, ну, але я думаю, що нам варто все-таки користуватися офіційною інформацією. Завтра, я думаю, після фракції вже, в принципі, буде ясність. З приводу того, що особисто сам ж прем'єр-міністр по процедурі має написати заяву на ім'я голови парламенту. Минулого разу він написав таку заяву на ім'я президента, тому що він сказав, що це політична відповідальність. Ну, наскільки мені відомо, минулого разу заява була написана на голову Верховної Ради, але прем'єр-міністр Гончарук передав її в офіс президента для того, щоб, ну, президент визначився і, скажімо так, як людина, яка політично на всіх привела до влади і всю фракцію «Слуги народу», ну, відверто скажемо, виключно за особистий рейтинг Володимира Зеленського, і Кабінет міністрів, фактично, ті люди, які там, це люди, яким довірив президент, які були на тому чи іншому етапі, долучились до його команди, і кому він довірив, зрозуміло, що сьогоднішня монокоаліція, сьогоднішня влада – це виключно тому, що був і є особистий рейтинг і авторитет Володимира Зеленського. Тому зрозуміло, що політично, ну, морально ми зобов'язані всі йому, і ми вважаємо, що він все-таки повинен, як наш політичний лідер, не тільки як президент України, але як наш політичний лідер нашої монобільшості, повинен все-таки визначати ці речі. Тому пан Гончарук передав в офіс президента, вона була написана правильно, на ім'я голови Верховної Ради. Але перед тим, як передавати Верховну Раду, він вирішив все-таки політично поспілкуватися з президентом, оскільки президент йому довірив, президент його запропонував фракції, і зрозуміло, що давайте відверто кажемо, що по якому рахунку президент своїм особистим рейтингом несе за це все політичну відповідальність. Тому з точки зору нашої політичної доцільності, ми вважаємо, фракцію оцінили, що це рішення
його було правильно. На той момент президент, ви знаєте, вони зустрілися публічно. Це було в прямому ефірі чи не записом. Їхня зустріч, президент доручив Гончаруку продовжити роботу, поставив чіткі терміни щодо звіту, щодо конкретних пропозицій. Оцей час пройшов, завтра на фракції ми будемо спілкуватися, будемо визначатися. Пане Арсеню, от загалом, яка от ключова проблема уряду Гончарука? От, от ваші колеги от загалом кажуть, що немає комунікації, немає от ситуації з коронавірусом. Пам'ятаєте, так, як досить складно пояснювали, а взагалі бувало інформації не з'являлося з приводу ситуації в цілому по країні, які заходи безпеки будуть здійснені і так далі, і так далі. Інша проблема називає те, що було створено достатню кількість структур, які виявилися неефективними. От, зокрема, по Міністерству економіки і сільському господарству об'єднали структуру, потім культуру з молодіжною політикою, спортом об'єднали. Теж кажуть експерти, що це є неефективним. Як ви думаєте, інституційно буде конфігурація уряд змінюватися? Чи будуть роз'єднувати міністерство, ще один приклад, ветеранів і окупованих територій? Ветеранів, Міністерство ветеранів і Міністерство з питань окупованих територій та реінтеграції будуть однозначно роз'єднувати. Це я вам можу, ну, вже офіційно заявити, про це вже давно іде мова. І моя особиста думка, я вже це неодноразово казав на ефірах, що це, я вважаю, була помилка, що не треба було чіпати, ну, об'єднувати ці два міністерства, тому що все-таки в них різна специфіка. І моя думка, що треба залишити Міністерство з питань окупованих територій з одного боку, а з іншого боку, Міністерство з питань ветеранів, за аналогію з парламентським комітетом з питань соціальної політики та ветеранів, об'єднати і зробити Міністерство з політики та ветеранів. На жаль, ну, не почули окремих депутатів, на жаль, не почули окремих експертів, і пройшло півроку, і зараз ці міністерства розділяються. Я з вами згоден, що перевантажено Міністерство економічного розвитку та аграрно-промислового комплексу, тому що ми в цьому році заходимо в декілька реформ, і реформа з одного боку ринку землі сільськогосподарської, з іншого боку тотальний аудит державних підприємств та їхня приватизація, в зв'язку з тим, що багато з них, просто відверто кажучи, нерентабельні або штучно менеджментом робляться нерентабельними. Звичайно, що дві галузі в такій серйозній реформі і об'єднувати одне міністерство, дуже воно перевантажено, дуже складно. Тому, звичайно, що очевидно, ці міністерства треба розділяти для того, щоб повноцінно і одну реформу реалізувати, і іншу реформу реалізувати. Тому це, ну, це логічно, тому що йде велике навантаження, і все-таки для того, щоб був ефективність, для того, щоб був той результат, якого ми прагнемо, я думаю, що це логічне рішення. Щодо міністерства, ну, дійсно, Міністерство спорту також об'єднали з Міністерством культури. Ну, ви знаєте, що пройшов конкурс, є переможець на посаду Державного агентства з питань спорту. Зараз це держагентство запускається, можливо, після Олімпіади глобально Міністерство спорту буде повернено, але для того, щоб не зривати процес підготовки до Олімпіади, оскільки там бюджетні кошти виділені на це об'єднане міністерство, то було прийнято рішення створити цю державну службу, яка, завдання якої зараз передусім це забезпечити нормальну підготовку і виступ наших спортсменів на Олімпіаді, а після того вже буде далі приймати рішення, можливо, Міністерство спорту буде повернуто. Давайте тоді поговоримо про ще одну важливу тему, що відбувалося в час, коли парламент не працював в пленарному режимі. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков з офіційним візитом відвідував дві прибалтійські країни, це Латвія та Естонія. Ви були в Естонії, ви є керівником міжпарламентської групи зв'язків із аналогічною групою із парламентом естонським. Власне, ну, якщо в загальному так оцінити, наскільки є в політичному аспекті співпраця ефективною, мова, зокрема, на рівні досвідом, обміну досвідом, взагалі комунікація, яка відбувається. І інше питання – це міжнародні структури, як там прибалтійські країни, зокрема, от Естонія, підтримує Україну. Ну, незважаючи на те, що Естонія, як кажуть самі естонці, дуже компактна країна, але вона є повноцінним членом і Європейського Союзу, є повноцінним членом НАТО.
і з 1 січня 2020 року стала непостійним членом Радбезу ООН. І на цих всіх майданчиках міжнародних, в цих всіх міжнародних інституціях Естонія є нашим партнером, і однозначно Естонська Республіка в усіх цих інституціях захищає Україну, є, так би мовити, адвокатом України, підтримує все, що стосується питань України. І для нас це стратегічно. І, до речі, якщо ми кажемо про ПАРЄ в минулому році, коли фактично Росію повернули в ПАРЄ, то якраз Балтійські країни, Велика Британія і, от, щоб зараз ще була п'ята країна, да, Baltic Plus називалася група, яка, які виступили категорично проти повернення Росії. І, до речі, хочу сказати, що саме от це яскравий приклад, коли групам, так званим групам дружби, групам співробітництва в українському парламенті з іншими парламентами треба працювати активніше. Тому що коли є комунікація між нашими парламентарями та парламентарями інших держав і на рівні наших парламентів, це, ну, недооцінюється, я вважаю, цей інструмент. А він дуже важливий, тому що ми, от я візьму естонську групу, нашу, мій колега Йоханнес Керт очолює групу дружби з Україною в естонському парламенті. Він вже друге скликання, він колишній головнокомандувач естонської армії, ну фактично начальник генштабу по-нашому. Він, коли прийшла Естонія в НАТО, фактично при його командуванні естонська армія реформувалась і прийшла в армію, багато років був представник Естонії в НАТО, тобто в Раді військовій від своєї держави. І він має великі авторитети, велику повагу в НАТО. І він завжди в НАТО відстоює і лобіює, щоб Україна також долучилася до Альянсу, і Альянс більше звертав увагу на Україну. Тому якраз отакі от міжпарламентські контакти, вони важливі, тому що хтось в НАТО, хтось в ПАРЄ, хтось в інших організаціях. І через отаку, скажімо так, неформальне дружнє спілкування, обмін досвідом, ми можемо доносити до наших колег з різних країн нашу позицію, переконувати їх підтримати України, розповідати їм про наші реформи, для того, щоб потім вони серед своїх колег в інших парламентах доносили цю інформацію, працювали з тими, хто в ПАРЄ, працювали з тими, хто в інших радах. І я вважаю, що це велике недопрацювання, в тому числі саме колег наше з попереднього скликання, які могли можливість мати, власне, якраз через парламентську, оцю міжпарламентську діяльність, працювати з країнами, якраз тими, які є в ПАРЄ, для того, щоб на парламентському рівні пояснювати, що не можна допустити повернення Росії в ПАРЄ. Я вважаю, ця робота нашими колегами з восьмого скликання була відверто провалена, тому що фактично тільки 5 країн, які вже я згадував, фактично висовились, ну, категорично, принципово висовились проти. Тому я вважаю, що треба поглиблювати міжпарламентську співпрацю. Вона є вкрай важливою. І в нас в минулому році, в 9-му скликанні, естонська група дружби була перша створена в українському парламенті в 9-му скликанні. Ми здійснили перше закордонне відрядження, 16 народних депутатів. Підкреслюю, а скільки членів групи? У нас 33 людини, в естонському парламенті 24. Ну, в них всього парламент 101 людина. Ми перші, хто здійснили відрядження офіційно в складі 16 народних депутатів, і підкреслюю, за власний рахунок. Зараз 29 березня, 1 квітня до нас приїжджає 13 наших естонських колег. І ми, у нас планується зустрічі в Міністерстві оборони, в Офісі Генерального прокурора. Ми плануємо їх знайомити з тими реформами, які за останні півроку вже зроблені. Ми запустили на кінець-то наш уряд, пан Федорів відповідає в уряді за це питання, Мінцифри, Трембіту, програму, яка розробила на наше замовлення нам естонський уряд. І фактично вона має об'єднати і синхронізувати 300 різних баз. У нас понад 300 різних баз. В одну, для того, щоб це було легше надавати послуги, і ми дійсно рухалися до, як в Естонії, да, дійсно диджиталізації держави в смартфоні. Про це зараз будемо говорити, про їхній проєкт «Є Естонія», але, пане Арсенію, ну, з приводу, знову ж таки, ви кажете про особисті контакти, про особисте спілкування, про авторитет, так, який може спрацювати в різних структурах. А загалом, як ваші колеги естонські, що вони кажуть про турборежим, про, ну, про парламент 9-го скликання? Вперше ви створили таку групу, в попередньому парламенті її не було. Якої саме? З Естонії? Ні, була група дружби з Естонією була.
І вона, до речі, якраз більш-менш, я вам хочу сказати, ну, за словами мого колеги Яхана Закерта, який в своєму парламенті друге скликання очолює групу дружби з Україною, якраз він каже, що естонська група була активна. До речі, якраз балтійські групи... Їхня група була активна, чи українська? І українська група. Якраз, до речі, знову-таки, хочу повернутися вже третій раз підкреслити, що якраз з балтійськими країнами в минулому скликанні була активна комунікація між нашим парламентом і їхніми парламентами, тому в ПАРЄ ми бачили підтримку. Тому однозначно, що естонським колегам приємно, що у нас відбулося оновлення Верховної Ради. Їм приємно бачити, що прийшли нові люди. Звичайно, у нас є помилки, і ми з нашими колегами про це відверто спілкуємося. Ми з Йоханнесом дзвонюємося кожен тиждень, обмінюємося інформацією. Звичайно, що є іноді в нас якісь події чи якісь заяви, які їх турбують. І завжди до України там прикута велика увага, і на міжпарламентському рівні завжди я Йоханнесу ті чи інші питання йому відповідаю, і він вже далі доносить серед своїх колег-парламентарів. Тому в плані комунікації у нас все добре, і загальне те, що відбувається в Україні, звичайно, що естонська сторона вітає, і коли наш голова Верховної Ради Дмитро Разумков був офіційній зустрічі із президентом, і з спікером Рідікогу, їхнього парламенту, якому минулому році виповнилося 100 років, то естонська сторона офіційно між державних перемовинах підкреслювала, що вони вітають ті зміни і ті речі, які сьогодні відбуваються, і однозначно вони підтримують Україну, і що стосується, звичайно, російської агресії і окупації наших територій, то тут Естонія, звичайно, що один з наших ключових союзників в тому, щоб повернути територію. Адже ми знаємо, звичайно, що частина естонської території також окупована, і це відбулося не вчора, це відбулося давно, ще в минулому столітті, але неважливо, коли була окупована територія тієї чи іншої держави. 5 років тому чи 100 років тому однозначно, що це окупація і ці землі повинні бути повернуті нашим державам. Тому тут у нас є спільне минуле, тут у нас є спільні, скажімо так, проблеми, негаразди, і тут ми один одного розуміємо одностайно, однозначно, і в цьому, звичайно, вони стратегічні партнери. Зрозуміло. І вони вітають ті реформи, які сьогодні відбуваються. Давайте з приводу проєкту «Є-Естонія», якщо порівнювати з тим, що зараз має Україна, наприклад, проєкт «Дія» або «Є-Малятко», або от ви згадали «Трембіту», і порівнювати з «Є-Естонією», ну, це просто різні рівні, скажімо так, але Естонія почала оновлювати, діджиталізувати свою країну в 94-му році, тобто пройшло вже скільки вже 16 років, ми тільки стартуємо, тільки починаємо, але в нас є приклад, як це зробити, тим більше вони говорять про те, що готові нам допомагати. Які враження від Є-Естонії, чи це реально втілити в Україні, тому що в нас майже 40 мільйонів, в Естонії 1 300 000 населення? Дивіться, ну, ця презентація, яку нам естонські колеги представляли, голови Верховної Ради і всі делегації, я її кілька місяців тому під час візиту нашої групи спостерігав. Звичайно, що дійсно ви праві, естонська сторона ще 20 років тому, навіть більше, почала рух до електронної держави, да, держави смартфонів, як сьогодні прийнято це говорити. Але я вам хочу сказати, що «Трембіта» була замовлена в Естонській Республіці нашим урядом ще раніше, ще до приходу Володимира Зеленського до влади, але чомусь вона була виготовлена. І коли ми були минулого разу восени, наша група дружби, естонці нас питали, так, а ми ж зробили для вас «Трембіту», чому вона не діє, де «Трембіта»? І ми, в тому числі, коли повернулися з естонського відрядження, групою 16 депутатів звернулися до прем'єра, і нам Кабінет Міністрів відповів, що якраз «Трембіта» зараз запускається, з 1 січня 2020 року вже почне працювати в тестовому режимі, і вже окремі з цих більш ніж 300 баз різних почне об'єднувати. Це перше. Друге, ви бачите, що за останні півроку ті задачі, які поставив президент, і програма «Дія», і програма «Є-Малятко», вони вже запущені. Цього всі роки незалежності про це не те, що ніхто не робив, про це навіть ніхто не говорив. Тобто за конкретні півроку ми бачили перші кроки. Зрозуміло, що це тільки початок шляху. І президент сказав, що за мою каденцію
держава смартфонів буде, і сьогодні ви бачите, що це вже активно впроваджується. Дійсно, естонська сторона нас в цьому достатньо серйозно консультує. І ви знаєте, Яніка Міріо, і тепер є представником, скажімо так, є Естонії в Україні і допомагає, координує ці всі процеси, тому що дуже багато, як на державному рівні, так і в приватному секторі зараз цієї комунікації з Естонією, тому що дійсно є Естонія, той центр, де ми були з колегами, його відвідав Ангела Меркель, його відвідав Барак Обама, тобто з усього світу їдуть подивитися, як в Естонії це відбувається. Щодо можливого, в них є така практика, якщо не помиляюсь, з 2011-го, а може навіть раніше, що вони мають право голосувати електронними можливостями. Зараз Руслан Олексійович Стефанчук готує згідно... Голосувати на виборах, так? Да, парламентських. Згідно з обіцянкою президента про народовладдя, Руслан Олексійович Стефанчук зараз готує законопроект про референдум, де ми будемо можливість наших громадян мати ініціювати референдуми, проводити референдуми і так далі. Ми знаємо, в Швейцарії це нормальна практика, кожен місяць відбувається референдум з тих чи інших питань, які турбують швейцарців. Тому, в принципі, ми могли почати в тестовому режимі якраз на референдумах тим людям, які вже відчувають, що їм зручно це робити в смартфоні, які вже прийшли до того, що в смартфоні це зручніше, чи там, за комп'ютером вдома, здійснювати це голосування. Тобто це поступовий шлях, і я думаю, що з певним часом ми до цього прийдемо, в тому, що в нас вибори. Можливо, є сенс, і от у нас після поїздки нашої міжпарламентської групи ми це обговорюємо. Можливо, є сенс спробувати електронне голосування на закордонних виборчих дільницях, експериментально здійснити наступних виборах. То зараз шукаються можливості, розробляються варіанти, як поступово впроваджувати електронне голосування в нашій державі, тобто як знову таки один з етапів впровадження держави в смартфоні. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Маємо дякую. Завершувати. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. На все добре, до побачення.